Докладний план, як перетворити Україну на процвітаючу та успішну країну, розробив відомий економіст Ярослав Романчук. Свої напрацювання зібрав у книгу, а днями нове видання під назвою «Новий Захід. Українська мрія» презентував в Ужгороді. Україна 32 роки йшла в совершенно в другому направлінні. Я описую теорію, чому це так случилось, чому і куди ми прийшли. Вот, это очень важно, диагностика. И четвертая часть книжки, собственно, а что треба робити? Автор книги Ярослав Романчук – відомий білоруський економіст. Свого часу чоловік був кандидатом у президенти Білорусі на виборах 2010 року. Посів третє місце. У 2021 році через політичні репресії був вимушений переїхати до Києва. Став керівником напрямку з економічних реформ Офісу простих рішень та результатів. Це вже 13-та книга з економіки автора. Перша – у новітній історії України, яка представляє системний погляд на економічні реформи в країні. Як мені давали зворотній зв'язок самі бібліотекарі, вони говорили, що це є перша книга за 30 років, яку вони взагалі отримували там по економіці. Тобто нічого в країні взагалі не наповнився. Ну, у бібліотеки так проблеми там з наповненням їх книжного фонду, а по економіці там взагалі нуль був, зеро. Ось тому вони там нам листи подяки зараз досі шлють. Новий Захід. Українська мрія описує наукові та практичні засади економіки України, яка в умовах повномасштабної війни зіткнулась з кризовими явищами. У своїй книзі автор подає власну стратегію, як швидко відбудувати економіку. Коли ми ставимо завдання для всієї країни після нашої перемоги, щоб ми зростали на 10% рочно протягом 20 років, це одна теоретична можлива модель. Інших не існує. Але щоб це було, нам треба інноваційне рішення, і там в книзі у мене є 14 вау-ефектів, котрі, коли ми застосуємо, ми будемо просто на всіх економічних виданнях світу. На думку автора книги, відновлення економіки України відбудеться протягом 10 років.